Всім привіт! Всі, мабуть, хоч раз у житті готували шарлотку з яблуками. Сьогодні я пропоную приготувати незвичну та небанальну шарлотку під білковою меренгою. Такий варіант приготування однозначно підкорить вас і стане вашим улюбленим. На вигляд і на смак вона просто божественна. Тож готуємо. Для пісочної основи нам знадобиться 150 г борошна, 20 г кукурудзяного крохмалю, 50 г цукрової пудри, 70 г холодного вершкового масла, нарізаного кубиком, 3 яєчні жовтки та 1 чайна ложка розпушувача. В глибоку мисочку всипаємо просіяне борошно, крохмаль, цукрову пудру або цукор та розпушувач. Трохи все перемішаємо до об'єднання сухих інгредієнтів. Додаємо охолоджене вершкове масло і розтираємо його руками з борошном. Повинна утворитись пісочна крихта. Далі по одному додаємо яєчні жовтки і починаємо вмішувати їх в тісто. Таким способом ми регулюємо вологість та консистенцію тіста. Адже яйця бувають більші або менші, тому важливо додавати жовтки поступово, а не всі відразу. Додаємо останній жовток і вмішуємо. Тісто повинно ось так почати збиратись докупи. Це означає, що яєць достатньо. Якщо воно у вас на цьому етапі ще сухе, спробуйте додати ще жовток або ложку сметани. Далі беремо форму для випічки. У мене ось така роз'ємна діаметром 22 см. Застеляємо дно пергаментом і змащуємо боки та дно вершковим маслом. Викладаємо крихту в форму та розрівнюємо її. Руками ось так притискаємо тісто, формуючи основу. Ще можемо зробити невеликий бортик. Для цього частину крихти притискаємо до боків. І гарно пальцями проходьтесь по кутам, так як зазвичай в цьому місці завжди тіста більше. Далі наколюємо нашу основу виделкою та ставимо в духовку при 180 градусах на 15-18 хвилин до підрум'янення. Для начинки нам знадобиться 1 кг яблук, 20 г вершкового масла, 2 столові ложки цукру та 1 чайна ложка меленої кориці. Яблука очищаємо від шкірки та від насіння. Для цього рецепту обирайте соковиті яблука трішки з кислинкою. І нарізаємо їх на середні кубики, щоб в процесі випічки вони не розвалились. В сковорідці або каструлі з товстим дном розтоплюємо вершкове масло на середньому нагріві. Всипаємо туди нарізані яблука і додаємо цукор. Якщо яблука дуже кислі, додайте цукру трохи більше. Гарно все перемішуємо та тушкуємо до м'якості яблук. Яблука потрібно смажити не до повної готовності, а тільки щоб вони стали злегка м'якими, але щоб тримали форму і не розвалювались. Ось до такого стану тушкуємо яблука, коли ще є цілі шматочки і вони тільки-тільки почали розвалюватись. Далі вимикаємо плиту та додаємо корицю і все добре перемішуємо. Кориця з яблуками – це ідеальне поєднання. Вона надає надзвичайний аромат. Поки тушкувались яблука, основа вже спеклась та гарно підрум'янилась. Я випікала її 18 хвилин. Викладаємо на неї яблука зі сковорідки. Я їх навіть не охолоджувала. І гарно їх розрівнюємо по всій поверхні основи. Відставляємо поки в сторону. Для білкової меренги нам знадобиться 3 яєчних білки, 100 г цукру або цукрової пудри, 10 г кукурудзяного крохмалю та 30 г мигдалю. В чисту та обов'язково суху миску вливаємо білки і починаємо їх збивати міксером на середніх обертах до утворення пишної маси. Секрет гарно збитих білків полягає в тому, що вони повинні бути холодними, а посуд, в якому ми їх збиваємо, чистим та сухим. І ще важливий момент. Білок повинен бути чистим, без вкраплень в ньому жовтка, інакше ваші білки просто не зіб'ються.
Коли на білках почали з'являтися сліди від вінчиків, поступово додаємо до них цукор або цукрову пудру і продовжуємо збивати. Всім, хто не любить заморочуватись із тістом, рекомендую насипний яблучний пиріг 3 склянки. Посилання на рецепт зараз на екрані та в описі під відео. Коли додали весь цукор, всипаємо крохмаль і вмішуємо його в меренгу. Так вона буде ще більш стабільна. Весь процес збивання загалом займає від 3 до 5 хвилин. Ось вже видно, як гарно збились білки. Можемо відключати міксер. І щоб перевірити, чи гарно збиті білки, просто переверніть мисочку з ними догори дном. Якщо білки залишились всередині, то все чудово збилось. Тепер потрібно подрібнити горіхи. Краще зробити це ножем і поробити їх на ось такі пластини. Горіхи нададуть неймовірного хрусту нашій мерензі. Зверху на яблука викладаємо збиті білки та рівномірно їх розрівнюємо по всій поверхні лопаткою або ложкою. До речі, форму можна взяти діаметром як 22, так і 24 см. І ось так лопаточкою робимо на поверхні білків хвостики чи піки. Так буде ще гарніше. Та посипаємо січеними мигдальними горішками. Ставимо в духовку при 180 градусах на 18-20 хвилин до легкого підрум'янення білків. Моя шарлотка готова, вона випікалась 18 хвилин. Подивіться, як гарно підрум'янились білки. Даємо їй охолонути хвилин 5 і потім проходимось по краю форми ножем, щоб все легко виймалось. Далі знімаємо кільце і залишаємо до повного охолодження. Цей аромат просто зводить з розуму. Дуже важко дочекатись, поки вона охолоне. Хочеться спробувати її одразу. А смак, скажу я вам, просто неймовірний. Не буду навіть описувати словами. Вам варто спробувати це самим. Скажу відверто, така шарлотка варта всіх зусиль, витрачених на її приготування. Неодмінно приготуйте. Бажаю вам завжди смачних страв. Готуйте з душею та любов'ю. Всім до зустрічі!